не думати про стороннє, треба думати про молитву. І не знаю, що сказати, хоча я не кажу, що я вже з досвідом таким, але дякую Богу за все. Якою була дорога покликання? Хочу сказати, що шлях мій був нелегкий. Це покликання вже відчув в юному віці. І я дякую Богу, що все-таки, що довгий термін мене привів до дияконства. Чи обов'язково диякону мати музичну освіту? Не так музичну освіту, як вушко, щоб чути. Як стримати сміх у невідповідний момент? Колись я співпригадую, багато було таких випадків, що з нами були студити. І мені завжди припадав око отець Олександр. Розказував, каже, коли попадав такий сміх, треба так себе глибоко, так, знаєте, ніби смирити, впокорити раз, очі вниз. Хоча були поради, якщо ти хочеш сміятися, вийди з церкви, просмійся, прокричи, там, щось, знаєш, прогригучи і вертайся. Ну, але я думаю, цей варіант це кращий, бо і воно спрацьовує краще, бо виходити з храму диякону це якось не пасує. Хто був прикладом у служінні? Я був у Львові диякон Ігор Бойко. Це потужний голос, знаєте, він, наскільки цей діапазон вверх-вниз, це для мене було це, ну, приклад, що це так і має бути диякон. Як зростає диякон? Так само, як в спорті, так і в музиці, так і в служінні. Постійно треба себе тримати на плаву. Не думати, що я вже все знаю, то я вже все недостатньо моєї освіти, моїх навиків. Ні, постійно треба вчитися. Мінор чи мажор? Таке слово є геміш, тобто різно. Можна, знаєте, мінор, мажор, мажор, мінор, ну, переплітається. Я думаю, що, не кажуть, як в тій пісні сумніми і радісні, так само мінор, мажор, це воно переплітається. Чи доводиться давати духовні поради? У мене є зараз таких декілька молодих людей, які, ну, звертаються. Це особливо музиканти. І знаю, що музиканти – це такі люди ранимі дуже. Вони, ну, хоч не хочеш, вони мусять себе нести, а тут треба себе і упокоряти, і десь і переосмислювати. Знаєте, і це також просять поради. Диякон має приходити раніше? Ну, звичайно, має раніше, бо він має приготувати престіл, прускомедійник приготувати. Це, звичайно, це так має бути. Що символізує орар? Саме слово орар, це воно символізує молитися. Він символ молитви. Він подає, ну, цей знак, напрям, куди ми маємо, наприклад, якщо я там Пресвяту Богородицю святими, навіть він дає знак, куди ми маємо напрямляти свою молитву. Чи може диякон благословляти? Ні, диякон не може благословляти. Хоча не раз підходять. Благословіть очі, і кажуть, я не отець, я диякон.